2000 квадратних метрів тротуару в одному з кварталів Олександрівського району ремонтують з початку жовтня. Завершити роботу обіцяють протягом 2 днів. На сьогоднішній день ми знаходимося на вулиці Школьній, де буквально на цій неділі ми закінчимо уже последний этап ремонта внутриквартальных дорог, тротуаров, подходом к подъездам. По обращению жителям, вот эта пешеходная дорожка, которая соединяет улицу Запорожскую, улицу Украинскую, люди уже более 10 лет обращались, наконец-то надо сделать. Это подход к школе, это выход к магазинам, то есть очень большой трафик на этой дорожке. На цій ділянці дороги не було зливової каналізації, прибудинкову територію розмивало потоками води. Наразі ремонтники забезпечили її відтік, відремонтували і тротуари та підходи до під'їздів. Зрізали старий асфальт, планують укласти новий та облаштувати автомобільну стоянку, а в подальшому і дитячий майданчик. Загалом в Олександрівському районі у цьому році відремонтували більше 16 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг за 12 адресами. Вартість виконаних робіт – близько 6 мільйонів гривень. Ремонт тротуару на вулиці Шкільній – це останній об'єкт із запланованих у 2018-му. Зараз ми на стадії підготовки тротуара перед покриттям асфальтобетоном. В даний момент ми ставимо поребрики та бортовий тротуарний камінь. Планируется сделать 1824 квадратных метра асфальта. Были очень большие ямы, поребрик был в земле, либо вообще его не было. Ямы, провалы. Вирівнюють ділянку за допомогою відсіву. Асфальт вкладають одним шаром у 4 сантиметри. Обіцяють, що прослужить він років 5. Мешканці задоволені, особливо матусі, бо раніше з візочками тут було не проїхати. Очень рады инициативе улучшения нашей дорожной части. Очень удобно будет гулять с малышами, с колясочками, да и просто прохожим удобно ходить вдоль домов. Це відремонтований тротуар, що веде до школи. Донька тутешнього мешканця Петра Гузенка навчалася в цій школі. Каже, до ремонту на тротуарах після дощу були великі калюжі, взимку – сніг. Тож, аби потрапити на уроки, йшла до школи іншими дворами. Та й сам чоловік бідкається, адже неодноразово перечіпався на тих ямах. Шел, пересыпался это постоянно. Там раз упал, все это самое. А сейчас это вот радует сердце. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ 5.